Масштабна пожежа у багатоповерхівці у Полтаві. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій рятували з полону вогню 5-річного хлопця. Близько 10-ї ранку на вулиці Героїв Сталінграда з однієї з квартир 6-го поверху наповну валив дим. Сусіди викликали пожежних, балкон та два вікна по приїзду рятувальників вже були у чорній кіптяві. Найстрашніше те, що у цей момент у квартирі був зачинений маленький хлопчик. Він з усіх сил бив по вхідних дверях, просив його випустити. Крики дитини почула сусідка та її донька весь час, поки їхали пожежні. З дитиною розмовляла донька сусідки, щоб якось заспокоїти хлопчика. Стала дитина стукати, кричати: «Тьотя, спасіть, тьотя, допоможіть». Це дочка з ним общалась так через двері, щоб він якось там міг врятуватись. А потім він і не відповідав більше. Тоді жінки почали плакати. Ненароком подумали, з дитиною щось трапилося, але видихнули з полегшенням, як тільки ось цей чоловік з пожежі виніс маленького на руках. Плачет дитина. Подійшов, смотрю, він накритий. Я його взяв на руки і виніс. Задимлення було дуже велике? Задимлення було дуже велике, бо я йшов понизу вулицю. На карачках. Чоловік подарував дитині друге день народження. Малий зараз у лікарні. Що ж могло стати причиною займання, поки невідомо.